15-го Києві. Час новин. Для вас працюють канали ICTV та СТБ. Про все найважливіше на цю мить з фронту та тилу 711-го дня війни. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Щонайменше одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок ворожого обстрілу міста Торецьк на Донеччині. Як повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація, потерпілих доставили до найближчої лікарні. Близько першої дня російська армія накрила місто артилерійським вогнем. Ворог поцілив по житловій забудові. Володимир Зеленський відвідав напередодні позиції українських захисників у Запорізькій області. Під час робочої поїздки президент, зокрема, побував у розташуванні 65-ї окремої механізованої бригади у Роботиному. Глава держави поспілкувався з українськими захисниками, подякував їм за роботу та вручив державні нагороди ордена Богдана Хмельницького за мужність, а також відзнаку «Хрест бойових заслуг». Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви, наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити, ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидша, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Біля Авдіївки ворог почав активно використовувати усю наявну техніку. Про це в ефірі телемарафону повідомив офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. За його словами, ситуація дуже гаряча, адже саме їхні позиції ворог намагається штурмувати за допомогою танків, БМП та дронів. Але українські оборонці успішно дають відсіч ворогу, ліквідовуючи техніку і живу силу окупантів. За цю добу було дві штурми за допомогою БМП. От, одну знищили вщент, спалили, в тому числі нашими FPV-дронами, от, і другу пошкодили. От, також там техніка, яка підвозить БК і так далі. Якщо десь тільки бачимо, знищуємо. Але повторюю, що ситуація вкрай напружена. Дуже велика кількість літаючих апаратів їхніх різних модифікацій. От, також використовують велику кількість РЕБів. Ну і традиційно кажу, що підвозять, піхота виходить, значить, намагається пройти до наших позицій, але залишається там, де ми їх тільки бачимо. 66 бойових зіткнень відбулося за минулу добу на фронті, повідомили у зведенні нашого генштабу. Найбільше 30 атак українські військові відбили саме на Авдіївському напрямку. Ще 13 ворожих атак відбито на Лимано-Куп'янському напрямку. Мета ворога – там вийти на рубіж лівого берега річки Оскіл і зайняти місто Куп'янськ, щоб до президентських виборів у Росії продемонструвати, бодай, якусь перемогу на фронті, зауважив в ефірі помічник командира бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Погодні умови зараз дозволяють інтенсивно застосовувати як і артилерію, так і ударні FPV-дрони, так і здійснення авіаударів. Протягом минулої доби я вже казав, що ворог здійснив досить багато артобстрілів. Це було 707 обстрілів. До Нового року було близько 400-500, зараз в середньому 700-800. Це каже про те, що у ворога немає нестачі боєприпасів. Ворог через те, що в нього боєприпасів все ж таки більше, ніж у нас, то він здійснює артобстріли в основному хаотично, просто лякаючи місцеве населення і просто використовуючи їх для все ж таки для налякування, а не точково. От в цьому наша принципова різниця. Якби не війна, вона б подорожувала і грала у театрі, зізнається молодша сержантка Вікторія на псевдо Сомік. Вона має сина та дві освіти, жодна з яких не військова. Але коли російські загарбники ще стояли навколо українського кордону, заздалегідь зібрала наплічник і 24 лютого разом із коханим пішла боронити країну. Брала участь у боях на Сході, зазнала важкої контузії. Зараз жінка вистежує ворожі дрони та ракети над Київщиною. Як воно
пильнувати небо, бути командиркою над чоловіками. І з цим у цивільному житті сумує, і за чим у цивільному житті найбільше сумує, військовослужбовиця розповіла Поліні Спасенко. Добрий день, Вікторія. Дуже приємний. Це інтерв'ю я хотіла записати на місці її служби, але не можна, каже Вікторія. Стратегічний об'єкт. Опасно не скільки тому, що це стратегічний об'єкт, скільки опасно для нас. Вікторія на псевдосомік захищає небо Київщини, служить у роті вогневої підтримки ППО. Якщо йде, нам об'являє ракетна небезпека, ми всі виходимо на службу, тобто ми всі виходимо в повній снарязі, і кожен просто працює з різної точки. Ми бувало, що і по 3, і по 4, і по 5 годин на вулиці стояли. За фахом вона не військова. Перша освіта економічна, за другою Вікторія – тренерка зі спортивного туризму. Із 2014-го допомагала фронту як волонтерка та грала у соціальному театрі, створеному ветераном АТО. Випадково я потрапила в той театр, тому що в мене якби театральних даних, я вважаю, що немає. Ну, потрапила. А важкість була в тому, що у нас вистава на англійській мові. Це було весело, тому що я вивчала українську, англійську, стару англійську. Вони ставили Шекспіра «12-ту ніч». Я грала Марію. Мрая. Це служанка Олівії. Головної героїні. Так. Да. Ну так вийшло, що в нас було дівчат 4, а жіночих ролей тільки 3. І наш режисер Олексій Гнатковський вирішив, що в Марії у нас буде 2. Все змінилося 24 лютого. Воювати Вікторія пішла разом із коханим. Ми якось так посиділи, так один на одного подивилися, пішли. Він сказав, краще бути в окопі з автоматом, ніж боятися, сидячи вдома, того, що до нас прийдуть. Так потрапили до тероборони. Спершу була Київщина, потім Схід. На жаль, ми звідти повернулися не всі. І з мого відділення загинув Тімоха. Ми спочатку, з самого початку з ним були такий мій дуже-дуже гарний друг. Сама вона отримала важку контузію в боях під Сєвєродонецьком. Це я потім вже зрозуміла, що в мене була контузія, це вже потім. Потім мені хлопці розповіли, що я там втратила свідомість на 1.5 години. Мене намагалися евакувати, але такий щільний був обстріл, що години, може, так півтори. Я ще сиділа, да, в окопі, тому що просто неможливо евакуювати. Із самого початку її призначили командиркою відділення. З самого початку мені хлопці кожен раз казали, ну я ж не військова, кожен раз казали, що ти в армії, дітка, все буде добре. Ну, мені повезло з хлопцями. Зі всіма ротними і зі всіма хлопцями, з ким я служу, то мені реально повезло. Вони найкрутіші. Про те, що вони з коханим пара, побратими спершу не здогадувались, каже Вікторія. У Лисичанську під обстрілом він зробив їй пропозицію. Він так напроти мене сидів такий, в обнімку зі здоров'ю, такий, чуєш, каже такий, а ти, говорить, коли, ну, говорить, якщо ми додому повернемося живими, ти вийдеш за мене заміж? І я на нього, я говорю, ти нормальний в таких умовах, типу, робити пропозицію? А він такий, а коли ще? Зараз уже офіційно чоловік і дружина, вони служать нарізно. Доки вона вистежує ворожі дрони на Київщині, він б'ється на одному із найгарячіших східних напрямків. Воювати доведеться всім. Але я проти того, щоб воювали діти. Коли хлопці по 20, по 21 році туди їдуть, мені дуже страшно, тому що моїй дитині теж 20. І я не уявляю його там, бо він ще не готовий. Родин в них немає, дітей в них немає ще, да? В них ще нічого немає. Хто буде народжувати потім? Ну, хто буде потім робити щось нове? Однак, певнить військовослужбовиця, готуватися треба. Війна йде у нас з 14-го року. Можна було б, за ці 10 років пройти хоча б якийсь вишкіл. В нас люди забули, що таке Буча і Ірпінь. Ну, вони вже забули. Кожен заникався в якусь свою шкарлупку і зараз в ній живе. Тільки оця шкарлупка в будь-який час може просто лопнути. Зараз треба вчитися. Вчитися воювати, вчитися допомагати,
робити все можливе для перемоги. Сама Вікторія свого часу так і зробила. Ще до повномасштабного вторгнення Росії пройшла вишкіл в українському легіоні. Навчилася поводитись зі зброєю, опанувала тактичну медицину. Врешті все знадобилося в бою. Щоправда, зізнається жінка, досі сумує за театром. Це життя. Це сцена лікує, я кажу завжди режисер, це сцена лікує. Коли зал вже встає, до тебе підходять, ти кажуть, дякую, це круто. Проходить все. Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини. Вони ризикнули розпочати свій бізнес під час повномасштабної війни. Навіть більше такий, якого раніше в Україні не було. Сімейна пара підприємців вирішила вирощувати овочі, зелень і квіти на папері. Про квітучий папір докладніше Любов Кукла. Я робив зауваження людям, які папірці кидали. Так, через суперечки з перехожими почалася історія успіху Артема Селко. Вже багато років є ця якась боротьба з людьми за сміття на вулицях. І коли робиш зауваження, і в більшості людей у них є одне виправдання, так немає ж поряд смітника. Чоловік каже, завжди мріяв захищати довкілля, тож вирішив ліпше не сваритися, а діяти. Відтак створив екобізнес, виготовляє квітучу поліграфію. Це можуть бути картки, візитівки, бірки, листівки, якісь запрошення, бейджики, тобто все, що ви бачите з звичайної поліграфії. В чому ж тоді унікальність? По-перше, ламіновані картки можуть навіть не перероблятися, а розкладатися в землі від 5 років і, в принципі, до 100 років. Наша листівка, вона, по суті, 2-3 тижні треба, щоб вона розклалася. А ще з такої паперової продукції можна вирощувати квіти, зелень та навіть овочі. Це з квітів мак, партулак, петунія, чорнобривці, фіалка, волошка. З овочів це може бути помідор, перець, астрав, базілік, салат і рукола. Навіть якщо викинуть нашу картку, то це не буде сміттям. Є шанс, що навіть просто, якщо її викинуть на вулиці, то проросте насіння і там будуть квіти. Процес створення квітучої поліграфії доволі простий, кажуть підприємці. По-перше, аби жодне дерево не постраждало, використовують виключно вторсировину. Значить, беремо обріз паперу. Його заливають водою. Далі вже подрібнений папер. Ось він так виглядає. Ми додаємо велику кількість води. Включаємо, щоб воно там автоматично перемішувалось. Процес нагадує створення пап'є-маше. Щойно папір перебили, наче в блендері додають насіння. Беремо ось таку рамку. І так кожен лист набирається вручну. Потім забирають зайву вологу і поміщають рамку до спеціальної шафи, де й сушитимуть. Далі підприємиця показує, на якому етапі починають творитися екодива. Посипаємо землю, далі трошки поливаємо водою і починаємо рвати цю бірку на такі невеличкі шматочки. Засипаємо зверху землею. Не дуже товстим шаром. Далі трохи вологи, і процес розпочався. Роздрібною торгівлею виробники квітучої поліграфії не надто зацікавлені, адже орієнтовані на оптових покупців. Наші клієнти – це квіткові магазини, українські виробники одягу, їх дуже багато і вони всі дуже свідомі, ми цьому раді. Екологічність в пріоритеті і для самих виробників такого паперу. Ви отримаєте враження, а планета, а в частності Україна, отримає турботу. Любов Кукла та Євгеній Зозуля. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини. Більше новин уже за 15 хвилин. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як продовжить обговорювати актуальні теми. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.